ссоряться. Гамнюки. Ну, бо, Боню ж дольше чухали, чим його. Фух, так, ну, поки Коля садив виноград, я теж тут байдики не била. Трошки поцейкала. Поцейкала, зараз напишу тебе. Що це за слова поцейкала? Ну, таке слово, поцейкала. Поприбирала все тут. Там, де могла. Повидирала те, що не треба. Трохи взрихліла. Бачите, ось оці. Оказується, ці штуки так пахнуть. Странно. Я не думала, що вони пахнуть, а вони класно пахнуть. Це йолочки оці. Ось. Трішки, бачите, в мене тут переростає воно хосточка. Тут усе буде лілія. І усе лілія. І воно лілії. Воно, бачите, лілії. Оця. То був, як він називався, петушок, а то лілії. Трішки тут зрихлила все. Те, що могла. Ось, це новенькі, те, що ми в тому році покупали. Квіточка осіння. І це новенька осіння. Мені вони сподобались, бо вони такі, ну, невисокі ростуть. Ось, оті взагалі карлікові, вроді. Ну, все один. Ну, Мансюня, Масюня. Ось, ви бачите. Ну, нічого, прийнялось, це вже хорошо. Ось. Там ото була роза, ми її пересадили, і був провалі цей один, ой, як його називають, господі, все, не жасмін. О, жасмін, кстати, це то, що куща там у мене росте, а це лаванда. Ось, одну лаванду викопала сюди, ось, бачите, де провалі, треба сюди землі насипати. Вам видно взагалі, про що я показую? Бачите, які вони, ці провалі. Так, тут росла роза і один кустик цього ж. Ось, я його пересадила. Треба палки ці сильніше пообрізати, бо я їх щось так мало пообрізала. Воно, бачите, новенькі пішли. Воно розу пересадили і ось один кустик пересадили. Фух. Ну і тут, вона ж земля забита. Ось тут страшно. Вона така прямо гліняста. То я її всю зрихліла, все там лишнє пообламувала, цейкувала. Тепер треба туди в провалі насипати земельки. І вже будемо думати, що там. Що там і як там. Та і все ж тут. Теж землею треба засипати. Ось тут трошечки поприбирала. Повидергувала всяку каку-вяку. Бачите, тут розочки появились, то їх палили. Таке. Ну, воно начебто і небагато зробила, да? О, піона буде скоро. Така велика, красива. Але ж часу зайняло. Що таке? Що в тебе там таке? Що? Що в тебе там таке? Так. Ну і все. Це те, що всі. Побіг. Побіг. Ну, так біжить, що у нього аж ноги задні підлітають. Фу. Трохи заморилася. Боже, як воно скаче, як воно біжить, га? Дивіться. Бешено. Ой, Боже. Як тобі добре тут, да? Смішний такий. Ну, тут ми сьогодні нічого такого не робили. А, ну, досадила все, що мені було треба досадити. Бо в мене ці плетучі, в'ючі фасолини були, то мені ж треба було сюди їх досадити. Тут земельки докидали, а це таке, понятно. Пересаджувала я їх і там, і десь там, і десь там. Коротше, будуть пролазити, буду дивитися. Попересаджувала. А, ну, ви бачили, мабуть. Трохи перчику і базилік, бо базилік уже все. Йому там в латочку було тісно, все коріння вже бідне. Це і воно попонахилялося. Божечки, божечки, боже. Що вони роблять, га? Що вони роблять? Ці діти. Це капець. Це ж так можна і голову звернути. Бачите, за щіки. За щічки її кусає. Скажи, такі смачненькі щічки в неї. Капець. Так, все. Ну, це все, що поки зробила. Бо я вже, якщо чесно, так заморилась добре. Що? Ой-ой-ой. А дощика нема, це ж треба було всі забігом робити, до дощика встигнути. А щось дощика і нема. То попаливала ще, ці порозкривала наші. Помідорки, слава Богу, йдуть. Добре йдуть. Ну, це в цьому парничку, в длинному. А в тому парнику все, нічого взагалі не пішло. То я ж туди це ж пересадила базилік і деякий перчик. Тепер мені треба
Оцей перчик, бачите? Це то, у цей перчик, у нього великі горшечки. А у цього перчика, ну, зовсім малесенькі. І оце я трохи розсадила, вони, бачите, того, що не вистачає. А цей мені сьогодні треба по дві штучки, бо Коля саджав, бачите, по три штучки сюди маленько, нам було по дві садити зернятка. Ось так вони по три повиростали багатьох. То треба по дві саджати в, ну, стаканчики все. Такі ось буду саджати. Попікірую їх, виходить, в такі стаканчики. Взагалі перці дуже погано оце пікірувати і все остальне, бо вони потім тормозяться в рості. Їх би було класно одразу пересадити в землю, там, де вони будуть на постійку рости. Але вони ще маленькі, бачите? Що ж вони, зовсім манюсінькі. Хоча я подивилась, тут Таня начебто вже отакі садила перці. Ну, може, оце такі усе, ті, що побільше горщику посаджу. А оці, що поменше, не буду, я не знаю, господі. Ну, все це можна, мабуть, посадити буде. Ну, коротше, виборочно, не дивиться. Та щось садить вже прямо в землю, а десь щось пікірувати в ці горшечки. Так що такі пироги. Що саме печальне, що я не знаю, де у мене гострий перець. Це взагалі печаль. Печаль моя печаль. Це все красний. Це 100%, це красний перець. І це красний перець. Може, оце гострий перець. Я не знаю. Ну, це ж прикиньте, яка я молодець. Яка я молодець, що я навіть не знаю, де в мене що росте. Ну, це буду віддільно його висаджувати десь в друге місце. Ну, по-моєму, за гірочками я садила горький перець. Я так думаю. А тут, бачите, якісь вообще не хочуть йти. Вообще. Воно, пупіночки. Що це за пупіночки? Що то воно за перці такі? Не знаю, чому. Ну, це якийсь сорт, наверное, другий. Фіг його знає. Чому вони оце так йдуть? Наче вилазять, але такі вообще ніякі. Ох. Надіюсь, тут в мене є горький перець. Якщо ні, то горького перця, я не знаю, що буду потім робити. Якщо це горький перець, то мені цього перцю хватить. Там 10 кустиків з головою хватить. Але ж, якщо виявиться, що це не він, то я не знаю. Бо я горький перець саджала ще в другу там ету. Із всієї пачки вилізла тільки два штучки. Ото там точно горький перець. Ну що толку, дві штучки. Фух, так, піду поп'ю водички і буду далі щось робити. У нас почалася сирена, задовбала. І бачите, у нас хмарки налетіли. Це означає, що все ж таки буде дощ. Зайка, обережненько, обережненько, обережненько. Попросила кицю, я ж там поприбирала, скажу, насип мені туди зими. Ззаді кустик дуже-дуже-дуже обережно. Бачиш там, ага, все. Я розрівняю, якісь квіти в цьому році ще посаджаю туди. Ось. Достатньо буде? Ти сказала, до тачки буде достатньо. Ну, я думаю, достатньо. Все, все, як буде, за, як буде. Хай буде. Я розрівняю все, а потім буде, якщо на цей на осінь ще насипемо. Киці зараз їхати треба до мами. Бо мама попросила, вона ж купила цих путі-муті, утічки маленькі. Ось, а цей... Чекайте, йдемо. Бусі, Річмонд, іди сюди. Ой, господі, спотикнувся. Іди. Купила манюсяк, а казала, в хаті поставлю. Але щось вона передумала, сразу їх в сарайчик поставила, в ящику, в коробочки. А вони зранку задавили одного. То вона каже, їх випустить, а випустить, то треба лампу поставити. А щоб лампу поставити, їй треба туди провести електрику. Ось, то вона сьогодні поїхала в город, купила провод у той, щоб в сарай привезти електрику. І попросила Колю, щоб він приїхав, їй швидко зробив, щоб вона на вечір їм включила лампу, щоб вони в загончику собі бігали, і все було добре. Так що так. То Коля поїде, а я піду зараз досаджаю, там один виноград остався. Ось. Ти взяв з собою телефон? Телефон взяв з собою? Інструменти взяв? А твёрточку взяв, щоб перевіряти електрику? Ні. Я тобі зараз дам. Подожди. Ні, треба, подожди. Вічно забуває. Зараз йому віднесу.
Всім доброго-доброго раночку. Сьогодні в нас субота. Зараз вже практично 20 градусів, десь 19 градусів тепла. Ось я вчора не занесла розсаду свою додому. Думаю, ну хай вона, так вчора тепло було, класно. Думаю, ну хай вона стоїть, бо ну треба ж їй привикати. Наче нічого, наче стоїть, наче добре все. Бо вже її висаджувати пора, а вона ж у мене така ніяка. Ось, то слава Богу, зранку начебто прохолодно було. Прям я відкрила віконце, це було в 7 ранку. І прям прохолодно так було. Думаю, ну йо-моє, що з розсадою? Ні, нічого, нормально все. Усе мої остатки цибуляк, які ще треба мені посадити. Це сьогодні буду їх висаджувати. Вчора вже не встигла я. Вчора класно, мені вчора дуже-дуже повезло. Ага, лук викопали цей. І петрушечку викопали і забули забрати. Ой, вчора багато що зробили. У нас сів телефон. Я його пішла, поставила на зарядку і все. І на цьому все скінчилося. Звісно, я його потім не брала. Киця вже поїхав. Куди поїхав киця? Повіз кішку. Йому сьогодні взагалі, він сьогодні весь зайнятий. Він сьогодні піде до сестри своєї, Тетянки. Вони будуть робити сьогодні кришу. Ось. Вони ж стіни вигнали в тому році. Ну, як, восени, да? Ну, да, восени вони вигнали стіни. Вони ж теж достраюються. А кришу так вони не встигли. І вже починати було, ну, глупо, бо вже ми робили, то вже було, ми одночасно практично строїлись, то ми строїлися, він строївся, але ж ми, я ж кажу, що ще встигали трішки до дощів, до цього всього кришу зробити. Він уже не встигав і каже, чого терапиться, а вдруг потім дощі, а не успіє, та і треба було їм ще метал докупити. Сто. Зараз погода наладилась і все, і вони будуть сьогодні робити кришу. Це сьогодні-завтра. Ну, не знаю, як завтра, бо завтра ж начебто праздник, вербна неділя, але у нього тільки 2 вихідних, тому я навіть не знаю, як. Дивіться, бачите, тут в мене чистенько. Ну, ще, звісно, треба тут багато чого зробити. Ось мені цей куст, звісно, здесь. Звичайно, звичайно, куст цей. Коротше, давайте я вам в 5 секундах покажу, що у нас тут. Що ми вчора зробили, якщо чесно, прямо багатенько зробили. Вчора ще Коля ж поїхав до мами, що то цей. А, ну ви бачили, да? Електрику зробив, потім приїхав бігом-бігом і. Ой, вітерочок. Бігом схватився за свій. Там я воно вілами перекопала. Ось там. А там він взявся трахтерець і все-все-все бистренько. Ох-охо-хо-хошечки, вітрець. Перепахав трахтерцем. Для чого? У мене, бачите, чудо-юдо, воно на перчики вже ростуть. Це тітя Танечка мені вчора дала перчики гостренькі. І там солодких пару штучок дала. Коротше, я довольна, страшне діло, бо гостренькі перчики, я ж вам казала, що вітерець, може трішки успокоїться, то потім вам вийду ще покажу. Остренькі перчики в мене в цьому році ніякі. Ось. А вона мені дала. Я така зараз довольна, я вам передати просто не можу. Це він уже підготував там для перцю, оце тут, оце цей, воно там. Ну, коротше, везде. Халатом закриваю вас, щоб не сильно дуло. Що, свиня, де ти насяло? А? Ти, блін. Кабан, на дорожці сидить, він хоч ти трісне. Сьогодні пілюля від Колі получав вже. Черешенька. Добре, мені дівчатка пишуть, що ягод зовсім нема на кущах, на деревах мало. У нас ні, у нас, тьфу-тьфу, слава Богу, в цьому році кущі всі в ягодах. По крайній мірі, ця, як її, господі, йошта. Вона вся усіяна. Прямо я вчора дивилась, там вже такі ягоди, що можна вже рвати і їсти. Ну, я шуткую, звісно. Так, у мене, бачите, я не знаю, я вам попозже, може, цей трошки успокоїться вітерець, піду покажу. У мене в цьому році Тамарікс. Боже, яка вона красунечка. Розова стоїть, воно, бачите?
Я не можу. Дівчатка, у кого є можливість купити Tamarix, якщо хтось любить оце таке, знаєте, щось декоративне, таке класне, покупайте, це дуже-дуже красивий кустик. Він цвіте розовими бусинками, такими прилинками, я не знаю, цим, як, навіть не прилинки, а як, начебто бісер такий класний. А потім воно все літо стоїть зелене, дуже-дуже гарне. Так, ну що, де, думаю, садіть ці гладіолуси свої, нема їх куди поки садить, блін. Ви ж бачите, що це якась біда у мене. Ну, ж, якщо б тут уже було все понятно, де що к чому, то було б класно. Я б вже собі там придумала місце та й посадила. Зараз місця толком нема, бо там стройка, там ще щось, там кирпичі наваляються, понімаєте? Розумієте? Вирішила он туди. Коля привіз мені тачку землі. Мабуть, ще треба одну тачку привезти, бо щось там маловасто. І посаджу їх отак. От там, поки в цьому році вони будуть у мене, мабуть, тут. Ну, що робити? По-іншому я навіть не знаю, куди їх поки притуліти, чесно. От. Тут точно ні, бо в мене тут взагалі сюди мене не будуть плясати. Ось і що таке там? Що таке там, хто посорився? Ой, сваряться, ви бачите? Ой, малеча. Це воробушки, сваряться вони. Ось, то буду саджати їх тут, гладіолуси ці. А в тому же році у мене ж там планах є, от потім там гарно зробити. Ну, це поки ми там неможливо гарно зробити. Тут де щось гарно зробити. Ой, і може трошки сюди гладіолусів. От, і трошки вон там десь. Коротше, буду думати сьогодні. Сьогодні я сама на хазяйстві, і це піде. Я буду сьогодні щось робити, щось туди-сюди таскати, щось робити, коротше. Ай, блін. Все, всім доброго раночку. Зараз він приїде, його треба нагодувати швидко. І все, він буде біжати до Тані з Сашею. Собашки-барабашки. Шкода. Одна сплошна шкода. Там мала шкода.